долучається до всеукраїнського проєкту по впровадженню інклюзивної освіти у всіх областях України. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні наша команда однодумців збільшилась на фахівців з Миколаївщини. І Миколаївська область, я знаю, що вже тривалий час хотіли долучитися до проєкту цього впровадження інклюзивної освіти. І я думаю, що сьогоднішній меморандум, який ми підпишемо, буде тим стимулом, який активізує процеси по впровадженню інклюзивної освіти в області. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день тільки 38 шкіл працює за інклюзивною програмою, в яких навчається 66 учнів з особливими освітніми потребами. Нам є над чим працювати, ми об'єднаємо наші зусилля, і я думаю, що ми подолаємо це питання, і всі наші діти будуть долучені до нового освітнього українського простору, де рівних можливостей. І для того, щоб цей процес відбувався в правильному, якісному напрямку, вже сьогодні, як нашим партнерам, я хочу передати два типових проєкти ресурсної кімнати і медіотеки. Це приміщення, які мають бути обов'язково в кожній інклюзивній школі, тому що тут є інтерактивні майданчики, де діти можуть разом проводити час, спілкуватися. Також вони оснащені сучасною інтернет-електронною апаратурою. Вони передбачають зону для надбання соціально-побутових навичок. Також тут є зона для навчання, де діти можуть навчатися за індивідуальним планом розвитку, індивідуально чи в маленьких групах. І це надасть можливість оволодіти якісно знаннями і подолати ті функціональні проблеми, які їм заважають в житті і в навчанні. Я передаю вам такі два проєкти. Повірте, навіть ще на стадії підготовки до підписання цього меморандуму, коли ми почали співпрацювати з фондом, ми вже зробили дуже багато підготовчої роботи. Я вам хочу сказати, що тільки на стадії підготовки ми, мабуть, зробили більше для розвитку інклюзії, ніж було зроблено за попередні роки. Тому ми вам вдячні, і ми впевнені, що сьогоднішнє підписання меморандуму – це дійсно є перший крок. Дуже такий. Частиною містян. Але ми робимо в цьому напрямку кроки, і звичайно, що ми працюємо з людьми старшого віку. Проте сьогодні, аби не боротися з психологічною частиною, яка утворюється в цих людей з дитинства, ми почали працювати з ними з дитячих садків. На сьогодні в місті Миколаєві в нас проходить інклюзивне навчання 696 таких дітей. У нас є
У нас працюють групи у 7 закладах дошкільної освіти, дошкільної освіти, а також у 14 школах. У нас існує 23 класи. З 1 вересня ми плануємо додаткове відкриття ще 6 груп і 12 класів у закладах шкільної освіти. У нас зараз іде активне будівництво ліфтів у школах, де прибудова ліфтів у школах, де проходять навчання такі діти. І дуже багато програм, які стосуються соціалізації таких дітей та приходу нас, українського суспільства, до цивілізації, де діти з особливими потребами є такими ж членами суспільства, як і інші діти, в яких цих потреб немає. Хотів би сказати, що особисто вважаю вашу ініціативу дуже важливою, бо, звичайно, не вистачає завжди коштів, аби зробити всі справи. Звичайно, не вистачає ресурсів та допомоги. Проте іноді я кажу, що потрібно не вигадувати, а копіювати. І саме оцей погляд не зсередини, з органів місцевого самоврядування, а ззовні, з боку благодійних фондів і благодійних організацій, допомагає нам долати цю професійну деформацію, переходити від цифр, від будинків. Ви кажете, ведеться робота щодо розвитку інклюзії. Ви кажете, ведеться зараз робота. А яка саме робота? Чи в нашій області, чи взагалі по Україні ви маєте на увазі? Ведеться робота по підготовці освітнього простору до того, щоб він був готовий прийняти дітей з особливими освітніми потребами на навчання. А як саме відбувається підготовка? Ресурсні кімнати, бібліотеки, тобто
приміщення, які адаптовані для перебування дітей з особливими освітніми потребами, де діти можуть займатися за індивідуальним планом розвитку безпосередньо з вчителем чи асистентом вчителя і корекційними педагогами чи в маленьких групах. І дуже важливо, що діти не тільки вчаться наукам, предметом шкільним, але вони і вчаться життю, тобто вони опановують повсякденні навички, вони соціалізуються, знаходять собі друзів, що їм допоможе потім відчувати себе впевнено в майбутньому житті. І також безпосередня мережа інклюзивно-ресурсних центрів – це та базова структура, яка на майбутнє, вона буде опікуватись такими дітьми, супроводжувати їх, навіть коли діти будуть знаходитись в освітніх закладах, тобто в дитячому садочку чи школі, все рівно вони будуть закріплені за інклюзивно-ресурсним центром, і фахівець буде долучатися до складання індивідуального плану розвитку, буде відслідковувати прогрес дитини, як вона гарна чи не дуже опановує освітню програму, що треба зробити для того, щоб вдосконалити цей процес. І таким чином, я думаю, що якість освітніх послуг підвищиться. Дуже гарно. І в Запоріжжі ми проводимо тренінги для освітян. І зараз червні місяці буде у нас наступна група із трьох областей, одна з яких буде освітяни саме в Миколаївській області. У червні? Так, на початку. Так що ми вас... Скажіть, будь ласка, продовження. Ви сьогодні підписали меморандум з ОДА і ОДА відповідно з РДА. Чим саме цей меморандум може допомогти нашій області активізувати процес інклюзивної освіти? Там передбачені, ну, можливо, кошти, можливо, технічні якісь можливості. Що саме? Тому що ми його не бачили. Я думаю, що, знаєте, це такий навіть внутрішній стимул, по-перше, коли вже керівництво громад, воно бере публічно обов'язок на себе, що вони відкриють такий інклюзивно-ресурсний центр до фіксованої дати, а це 1 вересня 2018 року, тобто початок наступного навчального року. І для цього потрібні кошти, дійсно, без коштів нічого не можна зробити. І частково ці кошти надійшли з центрального державного бюджету, який ми виділили з додаткової спеціальної субсидії освітньої для дітей з особливими освітніми потребами. Але зрозуміло, цієї суми не вистачає, тобто і область також додасть частину грошей і для того, щоб відкрити такі інклюзивні ресурсні центри.